і в разі необхідності допоможіть хворим і людям похилого віку. Якомога швидше дійдіть до найближчого укриття. Дотримуйтесь спокою і порядку. Увага всім! Оголошена повітряна тривога. Пройдіть до найближчого укриття. Оголошена повітряна тривога. Відключіть світло, газ, воду. Візьміть із собою засоби індивідуального захисту, документи, запас води і продуктів. І в разі необхідності допоможіть хворим і людям похилого віку. Якомога швидше дійдіть до найближчого укриття. Дотримуйтесь спокою і порядку. Увага всім! Оголошена повітря. Оголошена тривога. Світло, газ, воду. Візьміть із собою засоби індивідуального захисту, документи, запас продуктів. Спитайте сусідів. За необхідності допоможіть хворим і людям похилого віку. Якомога швидше дійдіть до найближчого укриття. Дотримуйтесь спокою і порядку. Увага всім! Оголошена повітряна тривога. Пройдіть до укриття. Оголошена повітря. Якомога швидше дійдіть до найближчого. Оголошена повітряна тривога. Оголошена повітряна тривога. Індивідуального захисту. Запас води і продуктів. Попередьте сусідів. І в разі необхідності допоможіть хворим і людям похилого віку. Якомога всім! Оголошена повітряна тривога. Пройдіть до найближчого укриття. Оголошена повітряна тривога. Всі засоби індивідуального захисту. Документи, запас води. Попередьте сусідів. Оголошена повітряна тривога. Пройдіть до найближчого укриття. Включіть світло, газ, воду. Візьміть із собою засоби індивідуального захисту. Продуктів. Попередьте сусідів. І в разі необхідності допоможіть хворим. Якомога швидше дійдіть до найближчого укриття. Дотримуйтесь спокою і порядку. Пройдіть до найближчого укриття. Оголошена повітряна тривога. Відключіть світло, газ, воду. Візьміть із собою засоби індивідуального захисту, документи,